Пане Сергію, поділіться враженнями від матчу. Чи вдалося все, що ви планували? Наскільки складною видалась гра? Я задоволений результатом, задоволений також грою. Ми були агресивні, чувствувалися командні дії. І те, що планували, все у нас сьогодні вийшло. Ну, напевно, ще добре вивчили суперника, і те, що у суперника великі кадрові проблеми, на лавці запасних мало футболістів, це також вплинуло? Да, ми дійсно розбирали гру Металурга, бачили, да, їх сильні сторони, слабкі, от, дуже неплоха, гарна молодь і... Три тура, да? Три гри команда вигравала, 7 м'ячів забила, 1 пропустили. Це дійсно сводилось к тому, що це був на даний момент один з лідерів нашого чемпіонату. Звягіль попереду, напевно, що найсильніший поки суперник, зважаючи на те, що все ж таки вони лідери, не втрачали очки і ще й буде матч в гостях. На кожного суперника ми настраємося однаково, от, що на Звягіль, що на Металург, що з ким би не грали, що на Кремень. От, кожна гра – це віддільне життя, от, і наше завдання зараз – встановитись і готуємося на Звягіль. Пане Андрію, ви говорили, що три перемоги поспіль – це… Дуже чудово, але найголовніше побачити у матчах з лідерами. Оце і був той один із цих матчів, про який ви говорили напередодні в інтерв'ю. Так, по-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України за цю можливість, що надають нам проводити ці ігри. Щоб по грі. Да, так, я вважаю, що Чайка заслужено сьогодні перемогла. Они команда одни как бы из лидеров. Сегодня у нас был для нашей молодой команды, скажем так, такой экзамен футбольный. Мы трохи было дуже, с нашего боку было дуже багато индивидуальных помилок, плюс стандарты. Сегодня мы не допрацювали. Пенальті, плюс два штрафних, індивідуальні ошибки. Напевно, сюди можна додати, що це ваш четвертий поспіль виїзний матч, коротка лава запасних, ну і взагалі ті всі проблеми пов'язані з тим, що не можете грати в рідному місті, базуватися в рідному місті. Ну, це є складність в цьому, ми постійно... Постійно автобус, поїзд, приїхали, там поснідали, трохи віддихнули на ігру, приїхали сюди 2 години. Ну, це таке, скажу так, це таке, футбол, потрібно виходити і працювати на футбольному полі.